Амброзія. Активну діяльність з винищення амброзії розгорнула мешканка Южного Інна Полякова. На своїй сторінці у Фейсбук жінка викладає відео, на яких демонструє місця, де росте отруйна рослина. Це околиці Южного та Сичавки. У своїх постах Інна звинувачує владу міста та села у бездіяльності щодо знищення цієї отруйної рослини. Відеопости дали неочікуваний ефект. На емоційні звернення активістки відреагували у Полтаві. Чим допомогли полтавчани у боротьбі з амброзією южненцям, дивіться у наступному сюжеті. Дати бій амброзії закликає активістка Інна Полякова. Відеозвернення до усіх небайдужих вона виклала на своїй сторінці у Фейсбук. Перший відеоролик у місці зростання амброзії був знятий Інною на узбіччі дороги у напрямку Южне-Сичавка. Ті, хто страждає алергією від амброзії, знають, що з кінця іюля до початку сентября наша життя перетворюється просто в сплошну каторгу. І ніхто нічого не робить для того, щоб її уничтожати. А я пойду зараз. Я буду обращаться, конечно, решать этот вопрос и на местном уровне, и на районном, и на областном, и куда потребуется. Потому что если власти местной все равно, то мы, в общем, я не могу больше говорить, потому что мне реально сложно. Всем спасибо, кто просто посмотрел. На публікації жінки користувачі соцмережі реагують активно. Більше того, відео южненки сягнули центральної України. З Полтави до Южного Інні надіслали спеціальну речовину для боротьби з отруйними бур'янами. Вийшло так, що реакція пішла практично по всій Україні, зі мною почали зв'язуватися люди. Абсолютно з інших регіонів. Це і активісти, які намагаються щось робити в цьому напрямку, і самі люди, страждаючи цією болезнью. І, в частності, от сьогодні мені по новій почті прийшло, я повинна отримати одне із средств, які мені волонтери безплатно абсолютно прислали, для того, щоб ми мали можливість обробляти около 5 соток землі, на яких знаходяться ці рослини. На території Южного наша знімальна група масові зарослі амброзії не виявила. Тут отруйні рослини не дають зрости комунальники та ОСББ. Де винищувати траву та бур'яни у межах міста, працівники екосервісу орієнтуються за спеціальним планом. В місті ми дуже плотно працюємо з нашою екологією управління. І при знаходженні в місті навіть одного куста ми реагуємо мгновенно. Границі – це вже не екосервіс. Рассчитывает, это уже не наши компетенции, границы ставит нам исполком. Как границы будут, так и потому что мы на бюджетном финансировании, все это рассчитывается, поэтому как будут границы, мы так и будем работать. Но если что-то будет упущено, мы, естественно, будем реагировать и не оставим никого в такой беде. Наша знімальна група виявила амброзію на 2 локаціях за містом. Це закинута АЗС та узбіччя дороги у напрямку села Сичавка. Ось це і є амброзія. Невелика рослина з малозвучною назвою. На перший погляд абсолютно безневинна. Та у період свого цвітіння для людей, схильних до алергії, становить неабияку небезпеку. В управлінні архітектури, у свою чергу, пояснили, узбіччя дороги Южне Одеса обслуговується компанією «Облавтодор». Листи до фірми южненські екологи надсилають регулярно, та відповіді немає, кажуть спеціалісти відділу екології. А от частина узбіччя у напрямку Сичавки належить Южному. Та на карті екосервісу ця ділянка не позначена. Да, эта территория не находится на балансе, у нас не находится на обслуживании, но при необходимости, для того, чтобы наши жители города Южного были спокойны, мы думаем, что город поможет в лице экосервиса, и мы поедем, и то, что нужно, будет удалить. Амброзію на виявлених ділянках працівники екосервісу скосили. Та у ході збору матеріалу до сюжету нам стало відомо – викошування амброзії у період її цвітіння – неефективний спосіб боротьби. Если мы говорим о том, что идет период с июля, июль-август, сентябрь месяц, то этими программами, опять же таки говорю, и областными, и районными, и сельскими, предусмотрено, что их косить уже нельзя, потому что таким образом мы будем вредить ситуации, и пыльца будет распространяться дальше, соответственно, мы только ухудшаем экологическую ситуацию с этим распространением. Речь идет о том, что ее необходимо выкорчевывать с корнем и обязательно, в обязательном порядке утилизировать. На обласному та районному рівнях програми щодо винищення отруйної рослини існують.
та програми носять гриф «Рекомендовано», адже цільове фінансування на боротьбу з амброзією не передбачено. Інна Полякова розраховує, що її відеозвернення змусять органи влади передбачити кошти у бюджетах на боротьбу з отруйною рослиною. А поки що до ліквідації амброзії активістка запрошує усіх небайдужих.